Вітаю, друзі! Ну що, давайте поговоримо про важливі речі, про те, чому у нас немає власної балістики, які пріоритети у нашої влади, чи корупція не лише вбиває, а ще й руйнує державу. Поговоримо про це та інше сьогодні з колишнім міністром інфраструктури України, екс-військовослужбовцем Володимиром Омеляном. Володимире, вітаю тебе! Вітаю, Бориславе, дякую за запрошення. Радий бачити, як завжди. Володь, скажи мені, будь ласка, а сьогодні вночі була страшна атака по Києву, по області, били по Одещині, по Харкову. Ну, дійсно масована атака. А у відповідь, скажімо так, окрім погроз і обіцянок чергових якихось там блекаутів у Москві, до речі, в Києві сьогодні в деяких районах був блекаут, нічого немає. Влада ставить перед собою пріоритети які? Протриматися хоч якось чи дійсно щось зробити? Бо дивись, за останні 4 з гаком роки на Росії змогли побудувати і масштабувати виробництво шахедів, гераній, неважливо, але змогли. Змогли збільшити виробництво ракет. В Україні змогли збільшити кількість корупційних схем, отримання кількості підозр в корупції найближчому оточенню Зеленського, ми про це поговоримо окремо, і побудувати династію. Але династія не може відбити ракетні атаки і нанести удари у відповідь. То чи спроможний Зеленський забезпечити Україні сьогодні все, що потрібно? Чи ми повинні визнавати, що далі Україні і Зеленському не по дорозі? Де наша можливість наносити удари у відповідь? Ну, відповідь влади очевидна. І ми це бачимо в кожному повідомленню правоохоронних органів, хотілося, щоб їх було більше, але основним генераторами новин це я зараз НАБУ. Вони просто сконцентрували своє життя навколо мішків з грошима. І от це їхній критерій перебування на державній службі. Не інтереси суспільства, не захист держави, не візія майбутнього, а тупо набивати кишені, причому вже не кишені, а я так розумію, в стилі Януковича КАМАЗи. Бо якщо порахувати, що їхні всі битки, то там буде десятки мільярдів вкраденого і нажитого непосильним трудом. А коли ми говоримо про війну, я думаю, що нам Федорівщина ще буде даватися в знаки довгий період часу. Бо ці всі красиві реляції, презентації, слайди і розповіді, коли відсутня планомірна робота, воно має результат в тому, що відбувається в нашому тилі і на нашому фронті. І от ти правильно сказав, жахливий удар по Києву, але ми вже звикли до цих ударів, бо вони відбуваються за видною регулярністю. Петріоти стоять порожні навколо Києва, без ракет, і нашої ракетної програми ми так і не бачимо. Хоча для мене більш ніж дивно, чому у нас сотні виробників дронів і, умовно, топ-10 дійсно дуже крутих виробництв в Україні створені за останні 4 роки війни, а ми далі ходимо станціями з бубном навколо фаєрпойнту і розповідаємо ось щось там полетить, щось там буде. Причому той же ж Федоров, який так бореться за правду на словах, теж розповідав, що останній день його перебування на посаді відбувся успішний запуск балістики. От я точно бачу, я от свідок Штілермана. Ну, більш ніж очевидно, що таких ракетних компаній має бути теж хоча б десятки. І ми бачимо, що роблять росіяни з своєю бандероллю. Вони розносять наші міста саме ними, не стільки балістикою. Балістики теж багато, але це там 20-30 ударів страшної сили, але це не сотні ударів реактивними засобами, які ми будемо спостерігати і вже спостерігаємо. Ну, бандероль ж можна було зробити. Якщо зіроньки загорається, це ж комусь потрібно. Якщо всі гроші сконцентровані тільки на одній компанії, а саме на компанії Firepoint, то ми ж розуміємо, що це комусь потрібно, комусь це цікаво. Особливо на тлі того, що постійно лунають обіцянки, але нема реалізації. І коли кажуть, там 100 ракет на місяць випускає, 100 ракет на місяць, це як мінімум потрібно, щоб було 30-40 влучань. Цих влучань немає.
То в мене запитання, скажи, будь ласка, це велика пральна машина, яка відмиває гроші, тоді з'ясовується, чи як? Бо як схеми будувати, ця влада навчилася, а от будувати якісь системи, які би могли допомогти Україні, я поки не бачу. При тому, давай так, от є Брянщина і є Курщина. Сьогодні з цих територій були запущені переважна більшість балістики по Україні. У нас не вистачає дронів, щоб спалити там все навколо інфраструктуру, випалити ліси? Вистачає. Чому це не робиться? Скажи мені, будь ласка, чи когось влаштовує така ситуація? Тут же головне питання. Ворог повинен розуміти, якщо він робить так, то буде така відповідь. А цього не відбувається. Я мовчу про те, що в нас нема досі ракетного щита стримування. Оце повинно було бути. Бо ми всі пам'ятаємо, що сталося з ракетобудівною програмою перед початком повномасштабного вторгнення. Її фактично закрили, а гроші з неї перекидав Таран, міністр оборони Зеленського, на велике крадівництво. Але зараз чому не масштабується дійсно те, що потрібно? Я говорив з деякими офіцерами, вони кажуть, ми бачимо, владі це не потрібно. Владі. Бо інакше були б гроші не на єбачки, не на кешбеки, і не з закупівлі зброї перекидали б гроші в резервний фонд, з якого піариться влада, а витрачали б ці гроші на масштабування виробництва. І, давай відверто, Росія під санкціями, Іран теж під санкціями, Південна Корея під санкціями, але всі вони виробляють величезну кількість зброї. Україна без санкцій, отримавши за 4 роки більше, ніж $500 білйона допомоги, Україна не побудувала нічого подібного. А все, що ми бачимо з дронами, це ж приватні ініціативи, це не державні, це треба казати. Ці люди вкладають власні гроші. Держава вкладає гроші тільки в Firepoint, з якого щось ми не дуже бачимо результат. Хоча піар в них і реклама, і от масоване знаходження в інформаційному просторі суперово. Мені б хотілося, щоб так ракети прилітали, бо, давай погодься, ракета Firepoint має величезний бойовий заряд. Якщо б це прилітало, ми б всі бачили. То що у нас відбувається з цим напрямком? Ну, давай почнемо з першого твого запитання. Ми справді бачимо готовність російських пускових до запуску ракет по Україні. Ми дійсно спостерігаємо накопичення тих чи інших засобів ураження навколо України. Ці дані передають нам союзники в режимі онлайн. Ці дані ми так само отримуємо зі своїх джерел, яких можемо. Тому дійсно видається на те, що розвідувальна інформація у нас є в достатньому обсязі для того, щоб здавати випереджувальних ударів. Більше того, згадаю, от за часів Залужного була чудова практика, власне, застосування таких ударів. Кожного разу, коли планувався запуск російських бортів з російських військових литовищ, ми завдавали ударами дронами по них. І ці запуски були або скасовані, або відкладалися, або відбувалися, але з набагато меншою потужністю, ніж росіяни планували. Зараз ця практика якось чомусь дивним чином для мене так само не використовується в повному обсязі. Час реакції вже з моменту активних пускових, коли вони задають удару по Україні, він дуже незначний. І це буквально хвилини, там, до півгодини в кращому випадку. І тут нам дрони не допоможуть, бо це запізно вже. Тобто, поки дрон дотердикає до цього місця, то ж всі давно згорнуться і повернуться на свої бази. Тут би нам могли допомогти реактивні засоби. І, власне, оце рішення з дешевими реактивними ракетами, врешті-решт так само з дешевою балістикою, мало бути і могло би бути запропоновано, ну, нехай не десятками, але, знов таки, десятками українських компаній, які вже мають необхідний досвід, які вже мають необхідну культуру виробництва, які вже мають необхідних інженерів. І коли я чую про Штілермана, який на серветці в ресторані малює ракету, і потім втюхує її всіх для того, щоб отримати мільярди, ну, це просто навіть не смішно. Це так само, як слухати Веселого і історію про Пичного з банку, Сесбанку, чи слухати про те, яким порядним є Гетьманцев, або Арахамія, або Єрмаки, або всі інші.
Ну, от ти ж бачиш, що реальність і слова дуже жорстко розходяться. І були б у нас українські бандеролі в масовому застосуванні. Не в випадку, що нам британці трошки передали, американці трошки мідстрайки допомогли, а ми свої виробляли. Ну, немає там нічого мегаскладного. Ми здатні виробляти навіть турбореактивні двигуни. Ми це виробляємо зараз. Але, знову ж таки, чи підтримується все держава? Ти абсолютно правильно сказав. Жодної державної програми ні за блискучого Федорова, ні за стратегічного цього нашого товариша, який був у нас прем'єр-міністром, Шмигаля, ні за всіх інших міністрів оборони, ні чи прем'єр-міністрів. Так не було зроблено. Оце декларації, от це нещасний Укрборонпром то збирається докупи, то розбирається. Це Мінстратегпром то створюється, то ліквідується. І от вся тусе навколо цього питання. Зробити так, щоб взагалі не було жодних ракет українських по Москві. Я тобі більше скажу, я зараз бачу, що з асоціації зброярів почали уходити люди, які працюють там чиновниками, адміністраторами. На моє запитання, що відбувається, вони кажуть, почався переділ зброярського ринку. Силовики намагаються взяти це під контроль. Грошей стало менше, можливості менше. Я кажу, почекайте, це ж дебілізм. Під час війни, навпаки, не вони повинні там переподіл якийсь робити, а держава повинна створювати. Є історичні факти. Під час Другої світової війни Сполучені Штати розуміли, що вони не можуть самі виробляти все, що потрібно. І тому вони почали давати фінансові програми, створювати програми для приватного бізнесу на території Сполучених Штатів. Так з'явилися ті ж самі Абрамси, так з'явилися Хаммери, так з'явилися Локхіди Марти. Це все ж гроші держави за умови, що приватний бізнес буде цим керувати і створювати. Україна йде геть іншим шляхом. При тому хибним шляхом. Давай відверто. Ми ж не чекаємо від рашистів людяності або того, що вони відмовляться від скоєння воєнних злочинів. Вони будуть і далі послідовно бити по Україні. Вони в школах викладають вже використання дронів і навчають школярів своїх, бо готують їх як потенційне наступне м'ясо. У нас замість того, щоб виробляти дрони і масштабувати їх виробництво на державному рівні, ми спостерігаємо битву за контроль над ринком, і 100% це не на користь державі. Давай, от щоб зрозуміти, за підрахунками моніторингу, ворог застосував сьогодні вночі 10 балістичних ракет KH-23, це північно-корейські, 8 крилатих ракет «Циркон», 8 крилатих ракет «Калібр», приблизно 40 крилатих ракет Х-101 і близько 70 реактивних БПЛА «Грань-3» або «Шахед». Вони, кажуть, накопичили. Хто заважає Україні створити і накопичити? Дивись, от Штілерман заявляє, ми робимо там чуть ли не 100 ракет на місяць. Була ж така заява? Була така заява. 100 ракет, якщо вони прилетять по Брянщині в один місяць, Брянщини не буде. Ну, давай відверто казати. І приблизно у нас є розвідка, у нас є супутникова розвідка, яку нам надають партнери. Установки пускові можуть закінчитись. Навіть якщо прилетить тільки 10, долетить, всі інші зіб'ють, але 10, мінус 10 пускових установок для Росії це буде помітний удар. Чому це не робиться? Чому замість цього піар, все що завгодно? Ти можеш мені пояснити, влада що, не розуміє, що рано чи пізно ці питання, які ми з тобою підіймаємо, почнуть підійматися на кухнях, а потім це може перерости вже не в картонковий протест, а геть інший. Влада не розуміє, що вона існує тільки тому, що стримують Збройні Сили України на фронті ворога. Але ж сили ЗСУ не безкінечні. І треба все ж таки стратегічно думати. При тому, що військові кажуть, що запит на це вони дають. А от реалізацію з боку держави щось ніхто не бачить. Друже, я не вірю, що ця влада дбає про Україну. Зеленський може поховати навіть Бандеру, але це не буде означати, що він став патріотом і що він взагалі розуміє, хто такий Бандера насправді, хто такий Коновалець, хто такі інші люди, які заради України віддали своє життя.
як і нинішні герої. Бо людина, яка жодного разу не служила і служити не планує, і висміювали Україну, і поміняла свою публічну риторику, підкреслюю, публічно, лише після того, як стала президентом України, і вже не можна було розповідати про повію, яка дає всім без перепону. Ну, база і фундамент гнилий. І очевидно, що в цій ситуації, якщо його оточення сформоване, ми ж бачимо, чуємо ці всі записи НАБУ, це суцільна російська мова. Там Україною не пахне, так? Вони просто за рахунок України живуть і набивають собі кишень. І патріотизмом там не пахне в цьому оточенні. Вони всі цинічно, абсолютно спокійно спілкуються. Для них наші втрати, для них наші удари по нас. Ну, це щось таке фоном, так? Для них ключова історія – це сумки, в яких обриваються ручки від носіння кешу, і мішки, в які ці кеш треба натоптати та виконати якусь місію по врятуванню чергового рядового Райана. До речі, цієї ситуації я був дуже сміявся, бо коли за наших часів ми називали операцію «Врятувати рядового Райана», це було захід лоукостера Ryanair в Україну. І був шалений тиск, власне, з боку Коломойського і оцих всіх друзів Зеленського, щоб цього не відбулося. Але ти зробив. Далі платили втридорога, так. Але ми це зробили. І це була наша операція «Врятувати рядового Райана». А тут операція «Врятувати рядового Райана» на рівні держави. Це щоб корумпанта витягнути з в'язниці. От і вся різниця. Знаєш, для мене це була якась така особиста цікава історія, з яку я такий, знаєш, флешбек був з минулого. Щодо твого базового питання, я все-таки вважаю, що це зумисні дії, що це диверсія проти України, щоб повноцінного виробництва масових дешевих ракет в Україні не було. Саме тому є місце на сцені таким людям, як Штілерман, про які ти ж поміть, оточення президента мовчить. От ти чув, от хоча б раз десь критику з боку навіть того ж Федорова, там чи будь-яких інших осіб найближчого кола президента, що щось не те, чомусь ми вклали вже стільки грошей і стільки часу, а ракет досі немає. Почекай, а як ти хочеш критику, якщо Штілерман присутній на ставці? На ставці він присутній постійно, він постійно буває в офісі президента і може навіть тиснути на президента з метою накладання на когось санкцій. Для того, щоб з когось зняти. Ти уявляєш собі вплив цієї людини, і тоді ми можемо казати, що компанія Fairpoint явно має підтримку з 4-го етажа Офісу президента. І я не вірю в альтруїзм нашої влади, бо будувати заводи Рейнметал вона не навчилася, а схеми і династії дуже добре. І, до речі, дивись, от ворог, який знаходиться під санкціями, він робить все необхідне для своїх терористичних атак по Україні і масштабує виробництво. А Україна під керівництвом Зеленського, яка знаходиться і не знаходиться під санкціями, і має величезну фінансову допомогу, змогла побудувати тільки корупційні схеми і династію. Пріоритети. Тож, я вважаю, що Зеленський не спроможний бути ефективним президентом і виконувати свої функції. Якщо б було по-іншому, то й результат би був геть інший. Він не спроможний. Україні з ним не по дорозі. Ба більше того, кожен день доводить те, що єдине, що гарно виходить у президента, це створювати таке оточення, яке б регулярно отримувало підозри в корупції. От про це ми зараз поговоримо. Але спочатку хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, будь ласка, поставте вподобайки. Поширте це відео, підпишіться, порадьте знайомим, друзям, колегам. І нагадаю, якщо ви не бачите це відео, а бачите тільки якісь нарізки, то значить ви бачите, що Зеленський заблокував мій канал в Ютубі на території України, і ви можете дивитися його з використанням VPN. Або використовуючи Opera, браузер, в якому VPN вже вбудований, і тоді взагалі ніяких проблем. Є VPN,
безкоштовні, є платні, обирайте, що хочете, бо Зеленський перетворює Україну на Росію, де теж забороняють дивитися опозиційних політиків, опозиційних блогерів, опозиційних журналістів, для того, щоб люди не знали, що відбувається. От, на жаль, ми бачимо, що це у Зеленського виходить добре. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, поширте. І, до речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А також звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля. Де ви бачите зараз наш ефір? Місто, селище, країну, регіон, район, область. Пишіть про це, це дуже важливо. І пишіть з VPN, ви дивитесь, чи без. Дякую, що ви активні і не пасивні. Володимире, дивись, до речі, ти коли згадав, що на плівках, які виклала зараз НАБУ по кейсу Мудрої, по цьому Форест Гампу, є дійсно переважна більшість російської мови. От я можу сказати, я володію вільно російською мовою. Я можу говорити на івриті, на англійською мовою. Але з тобою завжди поза камерою ми спілкуємося українською. Це не вихваляння, це факт, це констатація факту. Є люди, з якими я спілкуюся російською, є люди, з якими я спілкуюся англійською мовою. Я на івриті, але ще раз кажу, завжди всі записи НАБУ російською мовою. Російські люди можуть використовувати будь-яку мову. Я дійсно вважаю. Але якщо люди завжди використовують, ну це говорить про пріоритети. До речі, яку мову використовує завжди Зеленський в комунікаціях з Єрмаком і іншим, ми теж знаємо. Але тут цікаве інше. Дивись, Зеленський розповідає про те, що варто боротися з корупцією. І одночасно в прес-релізі і в ухвалі суду від НАБУ є заяви. Невідомі особи з Офісу Президента дали завдання Ірині Мудрій, яка заступниця голови Офісу Президента, взяти під контроль Державний Сенсбанк. Слушай, клятий Сенсбанк. Через нього все проходить. І горка проходить, фармакологічні платежі, зброярські платежі, там все, ну там енергоатом, схеми. Це вже зрозуміло. І після цього внести заставу за Галущенка, щоб він не почав співпрацювати з НАБУ і САП, і для цього треба ці гроші з готівкових перевести з безготівкових. Скажи мені, будь ласка, якщо держава головною метою для себе ставить, а держава сьогодні це Зеленський, давай відверто казати, саме Зеленський є особленням держави, ставить головне, щоб Галущенко не дав покази на те, хто мав, хто в схемі, хто той Вова, для якого будують будинок в династії, то це говорить же про пріоритети. Він же не дав завдання Мудрій допомогти в побудові заводу Рейнметал, або іншого заводу, або ще чогось. Він дає завдання врятувати рядового Галущенко, не рядового навіть. То в мене запитаннячко тільки одне. Ця історія, вона що показує українцям? Що влада корумпована, що, до речі, хоче не знищити корупцію, а взяти під контроль. Бо на аудіо це є. Корупцію треба контролювати. Це взагалі страшно. А там ще, а інше каже, і очолити. Це все ж таки це про те, що пріоритети цієї влади красти, а не рятувати країну. Дивіться, очевидна історія, що нікуди не дівся Міндіч. Нікуди не Який дівся телефонує Єрмак. їй. Телефонує! Нікуди не ділися інші високопосадовці, які начебто в опалі чи десь в стороні. Всі, які були залучені до процесів, які становлять питання номер 1 найбільшої ваги для чинного президента, вони далі в цьому активному процесі перебувають. Це номер 1 база. Друге, дійсно не обговорюється жодних державницьких питань. Хоча ми ж не знаємо, там опубліковані лише фрагменти записів. На інших фрагментах може бути ще більш шокуюча інформація, але їх НАБУ, можливо, ніколи і не оприлюднить. Або тримає до суду. Такі їхні практиці також є. Мене теж так ця історія з назвою цієї операції мені дуже сподобалася. Бо ключовий меседж цього фільму «Run, Forest, Run». І я маю підстави стверджувати, що це стосується безпосередньо президента України.
Але будемо бачити, як воно піде далі. Тому що, звичайно, він зараз має повний юридичний імунітет від переслідування з боку будь-яких правоохоронних органів українських. Але так завжди не буде. Але там є цікавий момент. Вона каже, пам'ятаєш, на плівках, ти дивився ці 24 хвилини, 100%, їх всі дивилися сьогодні. І там є момент. Командир дав мені завдання, не так, командир дав мені задання, отак було, витягнути Галущенка. Далі вони звертаються до бізнесмена Астіона, він їх зводить з людьми, які можуть це провернути. І отут найцікавіше. Гроші привозять співробітники ГУРМО. А дати команду, командира в неї тільки два. Це або голова Офісу Президента, або Зеленський. Хто міг дати команду? Голова Офісу Президента – це Буданов. Президент мовчить, не говорить. Він навіть про те, хто такий Вова, для якого будують будинок династії, не говорить. Може тут не скаже, не знаю. Але скажи, будь ласка, перше, як в цій історії з'явився ГУРМО, які привозять, я вибачаюсь, вони завжди кеш привозять для викупу корупціонерів. І хто ж тоді дав команду Мудрій? Ну, ти бачиш, як цікаво позиціонується мудро в інформаційному просторі от, в зв'язку з цими подіями. Завжди підкреслено, її озвучують як заступниця керівника Офісу Президента України або колишня заступниця керівника Офісу Президента України. Хоча здавалося, що простіше і швидше сказати заступниця Буданова, правда? Чи, можливо, заступниця Єрмака? Бо насправді Буданов до неї має умовний стосунок. І взагалі, що Буданов робить на позиції керівника Офісу, не помінявши нікого, не допомогши нічого нового, це окрема історія. Вона в спадщину дісталася йому від Єрмака. Давай відверто казати. Більше того, Єрмак після того, як відбувся скандал, бачив її міністром юстиції. Так, і ти ж бачиш, що відбувається з Будановим після цієї його нової позиції, перебування на ній. Він зникає. От оці всі красиві історії, що Буданов це єдина альтернатива на виборах, от справжній бойовий генерал і військовий, який знає, що і може, як, воно виявилося такою ж самою мулькою і булькою, як з Федоровим, так само, як було з Кубраковим, з багатьма іншими, яких Банкова тестувала. От, можливо, хоча б цей виграє у Залужного. А не виходить, ну добре, тоді перевернули сторінку, шукаємо інше позитивне обличчя, яке має шанс, щоб дорватися до влади після Зеленського, бо Зеленському вже все, гайки так. Зберегти оцю всю когорту, яка рве Україну зсередини, і дати Зеленському імунітет щодо переслідувань його і його родини в подальшому спокійному політичному житті. Бо я думаю, що, судячи з тексту Володимира Олександровича, він же говорить словами пізнього Леоніда Кучми, і теж просто хоче поїхати на море. Я розумію, на Сардинію. А можливо, якесь інше хороше море, яке він собі обрав, вимріяв і випустив. Як ти вважаєш, цей кейс буде просто тягнутися довго і нудно, чи це буде щось більш швидко? Чому запитую? Тому що буде суд, знову будуть заставу. Хто зараз буде збирати заставу? Ми бачили шоу з заставою Єрмака, ми бачили шоу з заставою Галущенка, там приймала участь, з'ясувалася Мудра. А хто ж буде врятувати Мудру? Хто для неї буде робити це, збирати гроші, проводити їх знову через Сенсбанк? До речі, дуже цікава історія. І дуже цікаво, що мовчить Пишний з цієї всієї історії. Знову Сенсбанк, і він знову нічого не бачить. Як тобі здається, цей кейс початок чогось більшого, чи це буде чергова справа, а після неї нові справи? Бо мені щось здається, що Мудра не остання в цьому кейсі. До речі, хочу звернути увагу, її хотіли зробити міністром юстиції. Зверни увагу. Галущенко, міністр юстиції, з підозрою в корупцію. Стефанішина, міністр юстиції Зеленського, з підозрою в корупції. І, до речі, ще й по старій справі вона зараз підсудна. Мудра. Я вибачаюсь, в них якийсь такий маркер, тест, якщо ти не корупціонер, не проходиш, а якщо можеш отримати підозру «Welcome to крісло». Ну, або просто пороблено, та, що коли потрапляють в цю будівлю, сходять з розуму. Хоча я думаю, що вони були вже неадекватні, коли заходили в цю будівлю.
По цій конструкції, ну це така політична казка та про діда і рібку і мишку, які тянуть один одного. Хто вніс заставу, той вносить потім подальшу заставу вже за себе чи шукає наступного, хто за нього несе. Вона може тривати доволі довгий період часу. Бо як би не було, ти ж розумієш, що поки Зеленський є при владі, це кожен день він має можливість на щось впливати. Як казав колишній, ну це було давно, керівник президента, що кожен день на Банковій це для тебе плюс. Неважливо, на тебе там плюються, опльовують, в тебе там рейтинг мінус 250%. Чи ти ні на що не можеш впливати, але все одно ти на позиції номер 1. І якщо в тебе ціль збагачення, то кожен день тобі щось приносить. Щодо Пишного, то тут ситуація взагалі парадоксальна. Я здивований, що НАБУ взагалі ніяк не діє в цьому випадку. Бо тут теж якось так, ну дійшли там до Мудрої, дійшли там до якогось директора департаменту, ну звільнили зараз там члена правління там, чи керівника наглядової ради. Ну, ми ж чули про ці факти, хто заводив Веселого до Єрмака. Ми бачили, що почало відбуватися з банком. Я вже Ми не кажу бачили, про... ви чули, вибач, будь ласка, ви чули заяву «Виклич до...» Ні, знову, неправильно. «Визови к себе Пишного і поговори з ним». Це говорив Міндіч Умєрову. Ми це вже бачили. Абсолютно. І я нагадую ще раз для наших антикорупційних органів, що в них імунітет є щодо єдиної особи в державі. Це президент України. Все інші імунітету такого не мають. Тому, будь ласка, доведіть те, що ви не полюєте знову за мінус 2, мінус 3 рівнем, бо страшно дивитися на перший рівень. А якщо є порушення закону, ви зобов'язані його розслідувати. Бо якщо ви його не розслідуєте, тоді ви теж становитеся співучасниками цього злочину. І в цій ситуації, ну, знаєш, ми ж маємо ще й міжнародний формат проблеми потім. Бо з усіма цими фактами, що відбувалося з Сенсбанком, а перед тим Альфа-банком, Фрідман його легко поверне в міжнародних судах. І оці всі санкції, які вводив Зеленський не проти тебе, по тобі я якраз не маю жодних сумнівів, що ти відстоїш і повернеш собі все, що ти маєш. Але проти наших ворогів це фактично зіграє там Фрідмана на руку. І ми будемо змушені йому цей банк повертати і витрачати величезні кошти. Тільки через те, чим займається Веселий, Пишний і Зеленський. Так. Дивись, при всьому цьому політичне життя країни теж триває. Пан Федоров, якого ти декілька разів вже сьогодні згадував, вже остаточно екс-міністр, призначений Хмара, він мені нагадав один старий анекдот. Він вийшов і закликав всі на вибори. Тож, поки він був на посаді, вибори були не потрібні. Поки йому там були сподівання, що він отримає посаду, вибори були не потрібні, він не помічав нічого, і от все було добре. А тут, як пам'ятаєш, в тому анекдоті, коли народилась дитина, і вона не розмовляла. І батьки там до 7 років знали, що дитина, ну, мовчить, не розмовляє, німа. Так, було неприємно, але жили з цим. І любили все одне ж. А тут дитина їсть борщ і каже: борщ не посолений. А, ти що, розмовляєш? Так, каже він, розмовляє. А чому ж мовчав до цього? А все було нормально до цього. І от, що було все нормально на посаді, а як тільки зняли з посади, вже ненормально. Я чому запитую? Тому що зараз ЗМІ почали писати, посилаючись на британську Guardian, Федоров розглядає можливість полетіти до Сполучених Штатів, щоб отримати підтримку для себе і своєї ідеї провести вибори. Федоров не розглядає, ну Guardian про це не пише, бажання приєднатися до Збройних сил України. До речі, ти не знаєш з того Кабміну, який пішов в відставку, хто там приєднався? Може, ти чув про це до Збройних сил? Бо кажуть, що Федоров зразу, як тільки позбавився цієї посади, зразу отримав бронювання. Неймовірний результат, фантастичний, чудовий просто. І приклад для всіх інших. Але скажи мені, будь ласка, от
ця історія з Федором, вона що демонструє в першу чергу українцям? І що вона демонструє нашим партнерам? Ну, в цій історії з Федором є низка факторів. Коли коментувати його дії і його плани, ну це помилка. Так в нашій країні є низка лідерів, які вважають, що підтримка заходу може вирішити ключове питання на виборах чи допомогти серйозно у перемозі. Це ілюзія. Голосують українські громадяни. І баланс перемоги компромісу це вже мистецтво цього політика, який всередині країни може цю всю кухню зробити. Я думаю, що Федоров просто хоче поїхати в Сполучені Штати, зробити якісь фотографії, якщо він взагалі поїде, та якщо його випустять. Бо ми ж розуміємо, Володимир Олександрович може себе накрутити, попри те, що це його ставленик Федорів, але Зеленський може себе накрутити до того рівня, що його не випустять з країни, і чим ще більше підніме його рейтинг. Так. Я не вірю в історію Федорова як самостійного проекту. Я вважаю, що така сама історія, як з Будановим, коли просто намагаються створити якусь альтернативу, контрольовану опозицію, чи ну не любите Зеленського, тоді окей, Федоров має бути для вас нормально. І от в цій емоційній качелі люди дуже легко піймалися в чергове, що мене, ну чесно кажучи, дуже серйозно знікло і розстроїло. Друге питання. В нас є така вже давно сформована Вибач, на секунду переб'ю тобі. На підтвердження твоєї версії один з політологів мені сказав, якщо оточення Федорова буде мобілізоване, значить він дійсно пішов в опозицію. Якщо вони залишаться при ньому, всі ці Лачини та інше, значить все добре, і тоді без питань дійсно він проєкт. Більше того, навіть якщо вони будуть мобілізовані, питання ж, де вони будуть служити. Правильно, можна служити в Києві спокійно і від цього мати бонус. А можна, як нас з тобою, погнали в окопи і там десь згнив, той згнив. По-друге, найкращий вихід для Федорова, якщо він був би самостійним політиком, зараз, власне, піти до лав Збройних сил України. Ніхто від нього не вимагає зараз бути умовно десь в окопах по півроку, як багато піхотинців, на жаль, змушені перебувати. Але він в формі, це був би умовно такий Елвіс Преслі, та який пішов до війська. Він цього не зробить. Як він зробив дійсно? Він же може підписати свій контракт, який він і розробив. Чудовий контракт, він же пропонував його. Безумовно, але у нас же, ти бачиш, блискучих теоретиків, як правильно служити в війську, є дуже багато. І Кулеба розповідає, і Чернишов, ну такий хлопець здоровий, міг би там разом з цим лисим з 95-го кварталу снаряди подавати аж бігом. Але, на жаль, жоден дійсно з високопосадовців Зеленського, в яких він звільняє пачками з 20-го року, в лавах Збройних сил не опинився. От і все, що можна говорити про цю владу, про її цінності і про її критерії, як вони все вибудовують. Чи має проект Федорова майбутнє? Я не вірю. Попри те, що він всіляко зараз гаряче підтримується оцією невеличкою, але вкрай галасливою групою людей, які для себе визначили антикорупційні процеси як їхній отакий модус віванді, так і життєвий підхід, як взагалі це життя прожити. Ми бачимо, наскільки різко помінялася їхня позиція після призначення Хмари. От буквально що за добу до призначення гострі гасла, запальні промови, відео, що нікого крім Федорова на позиції міністра оборони бути не може. Призначають Хмару. Ну, типу, окей, ну вітаємо Хмару. Ну, слава Богу, що вистачило мудрості не писати гидоси всілякі на адресу нового бойового офіцера, зараз же цивільного. Але тим не менше, це все здулося як мильна бульбашка. Тому я думаю, що насправді результат історії Федорова буде такий самий, як результат історії Кубракова, який йшов точно цим самим шляхом. Десь президент був незадоволений, десь від нього тішився, особливо як було організовано велике будівництво. Але в підсумку ці всі гучні естакади, і що звільняють останнього реформатора уряду Зеленського, ну, канули в лету. Ну, звільнили та звільнили.
Нема вже з тобою не погодитись, але ти знаєш, останнім часом відбуваються ще цікаві моменти. Ну, після того, як всі дізналися, що намагання Зеленського розповісти, що він не спілкується з Міндіч це злочинець і покидьок. Навіть Притула в ефірі вкидав це, що я говорив, ні, що вкидав, говорив з Зеленським, і Зеленський мені сказав, що той злочинець Міндіч і покидьок розбивається об один тезис. Мудро, нормально спілкується з Міндічем, ба більше того, називають його, як там, біженець ізраїльський. Ласкаво так. І вона заступниця голови Офісу президента. Без дозволу голови і президента вона не може з нею спілкуватися. Скажімо так, ні, навіть не голови, без дозволу президента. Ба більше того, він їй каже, заберіть у нас Сенсбанк, тож, значить, він і досі контролює Сенсбанк. А ми бачимо, що комунікації на тому ж рівні, ми бачимо, що Міндіч, як був друзякою президента, так і був, а говорити він може все, що завгодно, Зеленський він розповідає, що якщо б він був тоді президентом, він би вмер, але зелені чоловічки в Крим би не зайшли. Що там з Маріуполем, що було з Херсоном, що з іншим, що з Бучі було, ну да. Тому розповідати може все, що завгодно. Так от, попри це, комунікації з Міндічем і далі. Тож, всі припущення, що там, де Міндіч і Ферапоінт, там є і Зеленський, мають підґрунтя. Але шкода від Міндіча до сьогодні б'є по Україні. Він шкодить Україні далі. Народний депутат від «Слуги народу» Нагорняк констатує, що через Міндіч-гейт тільки гуманітарних поставок енергообладнання для України безкоштовних зірвалась. Він каже, нам сказали, у вас є поважні люди, дзвонить до них, вони точно мають можливості придбати не один трансформатор. Тож, те, що Україна сьогодні, напередодні страшної важкої зими, залишається без цих трансформаторів, це заслуга друзяки Зеленського і корупційного скандалу, до якого має відношення Вова, для якого будують будинок в династії. Хто той Вова? Ну ця клята невизначеність не дає жити. Це страшна ситуація. Може, до речі, Служба безпеки України допоможе Володимиру Олександровичу Зеленському дізнатися, чи же цей будинок біля будинку Єрмака, Міндіча і Чернишова. Але потрібно ще й запитати, а чому українська енергетика взагалі опинилася в такому вразливому стані? Де ті багаторівневі системи захисту енергооб'єктів, про які нам роками розповідали? Чому план стійкості Зеленського не спрацював? Він же піарив його, на нього ж гроші були виділені. Історія, коли гроші Київ знайшов, передав міністерству Кабміну, а Кабмін їх не витратив і просто повернув і каже, ну ви самі впорайтесь. Це страшна історія. Скажи мені, будь ласка, це історія некомпетентності? Це історія неспроможності, чи це щось більше? Бо я ж бачу, що відбувається. Коли змінили Кабмін, хотіли на новий Кабмін зараз повісити, сказати, бачите, от ці не встигли, а ці не змогли, бо не вистачило часу. І в березні, всі ж розуміли, цей Кабмін хотіли поміняти знову на новий, бо більше того, величезна кількість експертів і злих язиків з банку кажуть, що Шмигаль відмовився зараз ставати, сказав, я в березні стану прем'єром знову, бо навіщо йому брати на себе цю історію? Скажіть, будь ласка, це про відповідальність перед громадянами, чи це навпаки, про невідповідальність і неспроможність чогось зробити? Що ми зараз спостерігаємо? Бо Нагорняк констатує, Міндіч-гейт вдарив по Україні і по енергобезпеці. Друже, я вважаю, що основне, що лежить в базі діяльності цієї влади, це байдужість. От їм, як колись Лисий виходив був в стадіоні з цією, там, що там в нього був, якась чи майка, чи світшот, пох і уй, не було написано. Оце їм абсолютно байдуже. Вони не переймаються. Бо навіть якщо ти тупий до безмежності, або навіть корумпований до безмежності, але ти хочеш щось зробити, чи тебе щось болить, чи ти хочеш далі грабувати і розумієш, що зараз все може закінчитися, що ти робиш? Ти набираєш якісну команду людей, які здатні вирулити в цій ситуації, сформувати якісь бачення, досягти його імплементації і далі рухатися вперед цією країною. Цього ж немає, бо їм байдуже.
Їм байдуже, що буде з державою. З державою, яку вони кинули в вир війни, абсолютно не готовою, яку вони хотіли неодноразово здати. І я переконаний, що такі плани багато хто з оточення Зеленського досі виношує. Зараз ці ситуації, вони перебувають просто в стадії такої, знаєш, тотального грабунку. От так, окремі їхні бійці там падають, окремим бійцям висовуються звинувачення, якісь кримінальні, відкриваються кримінальні провадження. Але вірити в те, що в нас Штілерман, власник Фаєрпойнту, чи в нас Міндіч, реально злочинний організатор, такий Моріарті, який без жодної підтримки сам це все зробив, просто користуючись добрими стосунками з президентом, який ні сном, ні духом про це все не віддав. Це навіть не наївно, це смішно. Бенефіціар всіх цих схем є єдиний. Це наш такий сучасний Форест Гамп. Але, чи він захоче втекти? Він точно не захоче втекти, бо він захоче жити після цього. У нього плани трошки інші. І треба розуміти, що він дійсно перетворює країну в Росію. Ту Росію, з якою ми боремося. Я би не хотів мати найгіршу ситуацію, що ми переможемо в війні зовнішній і програємо в війні внутрішній. Бо цей ризик так само є дуже високим. Дивись, для того, щоб вистояти або перемогти ворога, треба щось робити. У Зеленського традиційний план «нам би день простояти і нічку протриматися». План перемоги Зеленського закінчився нічим. План стійкості, ми бачимо, провалився. План незламності всі пам'ятають, але він там, де і 3000 ракет, і є обіцяний Зеленським блекаут на Москві. Тож в нього відсутнє стратегічне мислення, навіть він це визнає сам. Це він визнає. Але якщо в тебе немає плану, ти не можеш здолати ворога. Геніальний Сун Цзи 1000 років тому казав, що тактика без стратегії – це найдовший шлях до перемоги, а стратегія без тактики – це найдовший шлях, а тактика без стратегії – це метушня перед поразкою. Стратегії у Зеленського немає. Але нам потрібно вистояти, нам потрібно перемогти. І у Зеленського є 3 сподівання. Зустрітися з Путіним, подивитися йому в очі, зійтись десь посередині. Путін не хоче з ним зустрічатися. Всі вже це зрозуміли. Він не буде з ним зустрічатися. Зеленський вірить в свою харизму, яка не працює. До речі, він завжди каже, от я зміг добитися патріотів. Вибач, а де патріоти зараз? Не зміг добитися? Харизма зламалася. То, може, треба щось змінювати ситуацію. Він сподівається на те, що американці щось будуть тиснути. Американці не дуже тиснуть. Він, коли після зустрічі з Трампом вийшов, він сказав, дуже хороша зустріч, гарна фоточка вийшла. Домовились, що будуть виробництво патріотів. Ще всі забули про це. Де виробництво патріотів? Там, де і забезпечення Україною томагавками. Пам'ятаєш, він обіцяв, я лечу в Штати за томагавками. Менше піздюкати треба, а більше працювати. Але після тої зустрічі він щось додав. Ми очікуємо, домовились, буде приїзд Кушніра і Віткофа. При тому, що за декілька днів до того виходить Рубіо і каже, вони прилетять тоді, коли дійсно буде якісь зміни, якісь досягнення, щось можна буде зробити. Зараз про те, що Кушнір і Вітков повинен приїхати в Київ, навіть не згадують. То який тоді план? Як вистояти? Просто стояти або відходити? Що буде? І більше того, у нас постійні гучні заяви, гучні реляції, замість того, щоб з суспільством говорити як з дорослим. Я не бачив від Зеленського спроби говорити і розповідати, що дійсно відбувається на фронті, що відбувається з забезпеченням, наскільки складна ситуація ззовні. Бо давай відверто, вибори у Франції, вибори в Італії, можливі вибори в Німеччині і вибори в Польщі можуть кардинально змінити полярність допомоги України. Урсула фон дер Ляєн виходить і каже, у України є проблема. Досі на 2027 рік не зрозуміло, хто і як буде наповнювати фонд допомоги Україні. Зеленський про це мовчить. Прожекти, обіцянки, гучні заяви і санкції на тих людей, які вказують на корупцію, факапи, або кримінальні справи проти тих, хто каже, що треба щось змінювати. Скажи мені, будь ласка, то який вихід з цієї ситуації? Бо
Ну, вибори зараз дійсно неможливі. Але Зеленський не спроможний привести Україну до перемоги. В нього ж інші ідеї. То що робити країні? Вихід в нормальній ситуації з адекватним президентом був би дуже простий. Це економіка виключно на воєнних рейках, тобто воєнна економіка. Пріоритети дуже прості: забезпечення збройних сил, освіта, медицина і стабільна стійка інфраструктура. Крапку. Всі інші проекти згортаються, вибачте, не на час. Друге – це максимальна дерегуляція і спрощення усіх процедур. А на чому вони тоді будуть заробляти? Впритул до ліквідації повної цих органів. Я вважаю, що ДБР у повному складі може дуже ефективно захищати з ділянок фронту після короткого навчання. Коли до мене приїздили, вони, в принципі, всі були з особистою зброєю, тобто, щонайменше з вогнепалом, вони знайомі і базові якісь тренінги пройшли. Третє, що нам треба зробити, це, безумовно, посилити парламентський контроль. Всіма правдами і неправдами, шляхом ТСК, так, це формальна інституція, на яку не дуже звертають увагу, але як свідчить робота окремих людей, в тому числі і твоя в попередній каденції, ТСК може бути ефективним інструментом. Я був головою двох ТСК і досягав результати. Абсолютно. Особливо в контексті цих перманентних скандалів з оточенням Зеленського, насправді самим Зеленським, тут є про що ТСК розібратися. Парламентський контроль має бути відновлений. Оце от той мінімум, який потрібен нам для того, щоб держава була стабільною. Ти дуже правильно вказуєш на зовнішні ризики. І це означає єдине, що в будь-який момент, в наступному році, через рік, підтримка України може бути суттєво меншою. І як ми зможемо воювати своїм ресурсом, і наскільки щедрим меценатом буде Міндіч, Єрмак, Зеленський для ракетних програм, для дронових програм, ну в нас же ж сумнівів немає. Ми протистоїмо ворогу не тільки завдяки своєму героїчному духу, а за рахунок того, що ми маємо безпрецедентну суму надходжень з боку наших союзників, які нам дозволяють вижити як країні і закуповувати необхідну зброю. Не в тих обсягах, що ми би хотіли, але, що не менше, без них би нічого не відбулося. Тому для того, щоб була безпека, ми повинні мати серйозний фундамент, має бути серйозна платформа. От це, мені здається, що єдиний шанс, якби мало бути, щоб все було нормально. Що буде насправді? У нас буде дуже важка осінь. В нас будуть масові протести, тому що ми бачимо, що Зеленський зупинятися не збирається. Чи буде Федоров лідером цих протестів? Я сумніваюся. Бо по ньому є купа справ, причому абсолютно обґрунтованих. І, судячи по всьому, в нього немає духу піти проти свого батька, так? Політично, що не менше. Тим не менше, вулиця знайдена для себе нових героїв. Чи це будуть нові старі герої, чи будуть геть нові герої, це поки що важко. Але от фактор протестів, він буде мати дуже серйозний вимір, в цьому я переконаний восени. Чи це дозволить державі зберегтися? Ну, я сподіваюся так, що через форму цих протестів при бездіяльному парламенті ми зможемо отримати той необхідний тиск на Зеленського, який буде змушений переглядати свою кадрову політику. Оце моє єдине сподівання. Бо от яскравим досягненням цього картонкового Майдану номер 2, так, це призначення Драпатого главкомом Збройних сил. От основна ідея, навколо якої вони зібралися, вони здулися, але тим не менше Сирський пішов, Драпатий став. І я вважаю, що це величезний позитив, і за це я їм вдячний. Скажіть, будь ласка, одночасно декілька виробників дронів і зброї мені підтвердили, що зараз не проводяться тендери і закупівлі для Збройних сил України. Мадяр виходить і каже, що в нього там забезпечення щось 20 або 17%. Потрібно більше, але не закуповується. Чому причина? Це тому, що Жумаділова звільнили з АОЗу і новий керівника ждуть, чи тому, що не було керівника в Міністерстві оборони або виконуючи обов'язки, чи тому, що грошей нема? Що відбувається? Тому що війна не може бути на паузі. Поки хтось отримує підозри в корупції, поки хтось грається в кадровими рішеннями, військові мають мати, вибачте, але так, все для того, щоб утилізувати ворога. Бо від цього залежить майбутнє України.
Ти можеш пояснити мені, що відбувається, тому що однозначно відповіді немає. Дивіться, система державного управління, вона має певний стабільний цикл у 6 місяців. Тобто, хто би не прийшов, от поки його нові ініціативи там чи реформи дійдуть донизу і будуть відчутні всім, пройде від 3 до 6 місяців. Тому говорити, що от вчора Федорова звільнили, а чи позавчора призначили Хмару, і от все стало погано, це точно не правда. Це більш глибинні процеси і базові прорахунки в горизонті від 6 до 12 місяців минулого часу. В рішення Федорова скерувати основні бюджети на мідстрайки було ризиковане, почасти виправдане, але за рахунок цього просіли маса інших закупівель, в тому числі і базових FPV-дронів. Тому так, армія буде відчувати наслідки от такого не зовсім професійного підходу до менеджменту. Бо міністр оборони – це не просто от, що хочу, то й роблю, а стратег, який розуміє пріоритети, і це розуміння формується на базі запитів армії і його постійному спілкуванню з топовими офіцерами. Не просто з командирами полків, бригади, батальйонів. Бо ти можеш отримати так само викривлену картинку від кожного з них. А от мати реальний зріз, що відбувається, це велике мистецтво. На жаль, не всі з цим справляються. Скажи, будь ласка, тобі не здається, що просто комусь хочеться створити штучно зараз кризу і сказати, бачите, от при мені такого не було? Водночас, з одного боку, це можлива спроба, але, по-перше, Федорова зараз буде дуже слабка можливість апелювати до того, що от я там робив, а оцей не робить. По-перше, критикувати Хмару, ну, ти стань спершу Хмарою і вступи до лав Збройних сил, візьми участь у спецопераціях, бодай, і покажи свій результат. По-друге, коли розповідати, що я от там робив краще, а цей не робить, ну так проти тебе зараз буде 200 питань, які ти не зробив. Реально ж, купа питань, якими Федорів носився, що це його пріоритети, вони провалені. І там результат немає жодного, і йому це ще вдягнуть на голову неодноразово. Тому я не думаю, що можливо в когось є таке бажання показати, що там відбувся якийсь провал, да, суттєвий. Але я не думаю, що це реалістична картинка, щоб це Федоров взяв собі якусь перевагу. Та взагалі ми надаємо йому занадто багато уваги, Бориславе, чесно тобі скажу, бо це не якийсь феномен. Це просто член команди Зеленського, який спробував петлянуть за дозволу самого Зеленського. Хочу нагадати, це не просто член команди, це людина, яка з його, згідно словами, 7 років вірно служила президенту. Не державі, не народу України, президенту. І особиста прислуга, особиста. Тому оця історія, я ж кажу ще раз про той анекдот, коли на посаді все добре, і виборів не треба, і корупції не бачив, а як тільки звільнили, все кардинально змінилося. До речі, він був один з тих, хто підписав санкції по мені. І цікаво, якщо будуть підписувати санкції по його оточенню, він буде казати, що це зухвале порушення Конституції і ганебні дії цієї непрофесійної влади, забуваючи, що він теж це робив. Мені просто цікаво. Останнє запитання дуже коротке. Скажи мені, будь ласка, незабаром буде День Незалежності України. Мені відомо, що в Офісі президента готують відосик. Красивий. Кажуть, що деякі моменти знімали до 30 разів дублі. 30 раз. Бачимо, на чому сконцентрований президент. Не на подоланні корупції. Зеленський випадав з сідла чи що? Що довелося признавати? Не міг знайти зразу амфору і не зразу осідлав стерха. Але якщо без жартів, що б ти побажав Зеленському озвучити в цьому відосику? Він цього ніколи не зробить, але він би мав би сказати правду. Бо поки ти живий, не можна вважати, що все втрачено. Бог тобі дає шанс, бодай наступну хвилину, змінити все. І кожна людина це може зробити, а президент поготів. Я думаю, що це правда, вона би мала вагоме значення для українського суспільства.
навіть якби що не всі зрозуміли, але ті, які розбираються в ситуації, вони би сказали: о, нарешті ми почули те, що має говорити президент. Чи він це зробить? У мене немає жодних підстав говорити чи думати, чи сподіватися на це. Бо він буде далі петляти, і реальність Зеленського буде все більше віддалятися від реальності звичайного українця. Дуже влучно. Володимире, дякую тобі за сьогоднішній ефір. Дякую за те, що ти не тільки висловив свою думку, а й пояснив, що відбувається. І як завжди, тримаємося. Все буде Україна. Чекаю у наступному ефірі. Па-па. Переможемо. Бувай. 100%. Друзі, дякую вам, що ви дивилися сьогодні цей ефір. Дякую, що були з нами. Не забули підписатися, поставити вподобайки, прокоментувати, поширити. Це важливо. Але надважливо підтримувати ЗСУ, донатити на ЗСУ, приєднуватись до ЗСУ, допомагати ЗСУ. Бо ЗСУ – це є запорука того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємось навколо потреб ЗСУ. І тоді справді все буде Україна. Не навколо корупціонерів з Офісу Президента, не навколо різних Міндічі і Єрмаків, а навколо наших героїв, які роблять все можливе і неможливе для того, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам.